Всім привіт! Мене звати Саша Філіп, і сьогодні я покажу вам вже готові два комплекти. Не буду показувати ніяких процес і моїх роздумів, як я збирала, зразу покажу готові роботи і оглянемо. Дивіться, перший комплект. Комплекти обидва складаються з намиста та сережок. Це кіаніт малесенького розміру, і тут він до кінця ще звужується. Бачите, тут зовсім вже малесенькі ці намистиночки. Яка була... Який основний момент в цій прикрасі? Тут, як виявилось, дуже малесенький отвір. І тросик 0,3 сюди тільки проліз. 0,3 мм. Тому єдиний вихід, як його закріплювати, було використовувати калоту. Ось таку. Чому саме калоту? Тому що настільки вузький отвір в цих намистинках, що тросик назад би просто не проліз. Навіть 0,3 тросик він назад би просто не проліз. Але який ще тут момент? Цю прикрасу я ще не закрила. Бачите, з одного боку. Ну як, закрила, але вона ще не готова. Як виявилось, що калот, який такий в хорошій якості, так? Покриттям у мене залишалось всього лише дві штучки. Якось я впустила цей момент і не замовила вчасно. І саме в процесі кріплення я цю калоту так трошечки намагалася розігнути, ну, тому що вона мені здалася дуже близько одна до одної, і вона в мене, бачите, розвалилася. От. І тепер я вже замовила одразу ж ще нових. Прочекаю, поки прийдуть. Ну, от, власне, хочу, щоб... Ну, ось так буде. Ви бачите, я тут використала ці перлини прекрасні, цікаві. Я ще з ними не працювала. Давно вам вже показувала, що купила їх, але от нарешті я з ними попрацювала. І використала тут такі хвилясті диски маленькі. Скільки тут? Здається, 6 мм, якщо я не помиляюсь. Або 5, або 6. І всередині малесенький кубик гематиту синього кольору. Мені здається, що він до цих синіх намастин кіаніту прям прекрасно. І так, знаєте, і ненав'язливо, і трошки щось поблискує, і синім кольором. Ну, мені дуже сподобалось, як виглядає ця прикраса. Я вам потім покажу на манекені, як це буде виглядати. От. Вже хотіла вам показати, вже не дочекалась, коли прийде та калота, бо це може бути 2 тижні, як мінімум. От, тому показую так, як є. Ну, я думаю, що ви уявляєте, тут просто буде калота і кільце. І, власне, таким чином. І до цього намиста є сережечки. Сережечки на пусетах, ось такі листочки, теж перлинки. Я так вибрала їх плюс-мінус за розміром, за формою однакові, бо вони там всі різні. Трошки одна трошки нижче, друга трошки вище. І ось ці самі елементи з хвилястими дисками, які я використовувала і в намисті також. І прекрасно виглядають ось ці швензи. Дуже мені подобається, як це виглядає. Пусети ось такі. І ще мені тут ще подобається, що це вушко ховається за швензою, так? І коли ми чіпляємо, ну, менше, ну, видно, звичайно, там ту петельку, але все одно вона менш помітна, ніж коли ця петелька одразу тут на видноті, і з'єднання ще подовжується. А так воно хайніше, акуратніше. Ну, тобто, отакий перший комплект. Наступне намисто аметистове. Я використала ось ці теж диски, які я вам показувала з моєї останньої покупочки. І поєднала його з перлинками. Перлинки ці дуже незвичайного такого кольору. Мені здалося, що вони якраз от трошки фіолетовим відливають. І вони не такі прям чорні, знаєте, і не такі прям дуже бензинові, а трошки світліші, от якийсь такий відкритий в них колір. Ну, бачите, вони все ж таки чорні, але... Ну, такий дуже цікавий, приємний цей відтінок цих перлин. От. І за розміром вони такі підходящі. І от я використала такий, як я їх оформила, бачите? Ці намистинки аметисту я закрила шапочкою 6 мм з кожного боку, де вставляється ця перлинка, так?
І вони, до речі, сюди дуже гарно лягли, не дивлячись на те, що шапочки трошечки такі випуклі, але вони не дуже глибокі, вони зовсім такі, ну, дійсно не глибокі. Тому вони, мені здається, ідеально сюди підійшли. А саму перлинку я оформила ось цими, бачите, ну, ножками оціми, шапочками такими. Ну і так у мене і вийшло. Кінці я закрила ось таким чином. Теж шапочка, крімп і маленька вже шапочка. Вже ножку ту не використовувала, тому що замість цього тут є крімп. Ось такого плану замочок. Тут намастинка трошки гуляє, тому що там заважає оцей штирьок. Бачите, на який кріпиться? Він прям в рівень зроблений з закінченням цього замочка, і тому вона туди, намастинка туди, перлинка ніяк не може зануритись. От зараз вона впирається в цей гачечок, який всередині, і, ну, ви бачите. Ну, я не думаю, що це критично, що це якось впливає. Їздить та їздить. Ось. Що тут було основне моє завдання? Ви бачите, тут є градієнт кольору. Тобто тут мені потрібно було вираховувати ці намастинки таким чином, щоб вони знаходились так за кольорами. Бачите, щоб темний був всередині, і далі світліше, і навпаки. Так само скрізь. Ось так у мене вийшло. В принципі, на низці вони були з'єднані плюс-мінус за градієнтом, але вони були з'єднані не так, як у мене, а там три намистинки світлі, три намистинки темні, три намистинки світлі, три темні. Тобто багато було цих відрізочків. А мені треба було розподілити це на скільки? Один, два, три, чотири, на п'ять відрізків. Задні відрізки трошки довші, ніж ось цього, ось ці. Ось ці відрізки довші, ніж ось ці, тому що це вже відділ шиї, а ці дві перлинки якраз лежать на видноті. І зараз покажу вам теж на манекені, але перед цим ще ж сережечки. Ще сережечки. Сережечки ось такі. Теж подивіться, дуже гарні. У мене є отакі гачечки з фіолетовими циркончиками кубічними. І я до них підвісила такий самий, власне, візерунок, як і тут. Перлинка і градієнт цих аметистів прекрасних з огранкою. Від найсвітлішого до найтемнішого 5 намастиночок. Тут також закрила цією шапочкою. Ну, тобто, все так само. Знизу вже нічим не закривала. Тут така ця головка відпіна акуратна. Тобто, мені здається, що дуже все симпатично. Вони такі досить рухливі. Я спочатку думала, можливо, тут теж в цьому місці зробити з'єднання. Але не хотілося мені подовжувати цю лінію ще більше. Тому я зупинилась на такому варіанті. Думаю, спробую. Якщо вона не буде там дуже рухлива, то подовжу. Але, в принципі, я поміряла, задовольнилася результатом. І ось такий у мене вийшов комплект. Подивіться, як виглядають на манекені ці намиста. Це мені доведеться трошки притримувати, тому що воно тут вже вам пояснювала. Ну, ось таким чином. По-моєму, дуже елегантно, так класично, лаконічно, але тут краса самого каменю і поєднання його з перлинками. Ну, і, в принципі, вся фурнітура тут також якісна. От. Мені особисто дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи подобається вам. І другий комплект. Аметистове коліє. Дивіться, як воно сяє. Прекрасно. Дуже мені подобається сяйво цієї огранки. Перше працюю з таку. Ну, насправді, з дисками ми всі працювали, але я маю на увазі, що з таким прям камінням, в такій формі, в такій огранці вперше. Тому я задоволена результатом. Дуже подобається. Ну і сережки вам також покажу, так уже поблизу, таким чином, сережечки. Пишіть в коментарях, як вам мої сьогоднішні прикраси. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал також, не забувайте про це.
І зустрінемось в наступних моїх відео. На все добре, бувайте!